Тарас Григорович Шевченко. Марку Вовчку. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивай. Пішла в снопи, пошкандибала. Івана сина годувай. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила, і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а женатий. На вольні бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до нового, ще купу дожинать пішла.